Черепахи в парку Івано-Франківську. Чорні качки. Зовсім малий черепах. І лебеді. Точна група черепах. Це мама черепаха, і це три черепашки. Рафаело, Донателло і Мікеланджело. Нагадуємо, що ми в Івано-Франківську і дивимося, як в озері, в парку плавають черепахи. А їх тут багато. Їх справді дуже багато. Люди спостерігають за черепахами. Поруч ще одне озеро. Таке декоративне. Видно, на нього прийшли представники Саудівської Аравії, які приїхали сюди на відпочинок. Їх насправді дивує дуже вода. Мені один гід знайомий розказував, що їм зелень і вода треба. Це їх вражає, це для них екзотика. Так як нас вражає пустеля, їх вражають такі речі.
Є така тримісна дерев'яна качелька, можна кататися в парку. Ну і в парку, біля озера. Дуже добре в Івано-Франківську. Ну, там я черепах зустріла. Це ресторан Франтішек Ромашкан, відомий ресторан, ніби працює купу років. Станіславов парк Альжбетте. Франтішек Ромашкан ресторан. З 1842 року. Подивились на черепах, подивимося ще на слоники.
А от тут поруч наші черепахи. Приходили з татом, коли тут червяків є. Ми такі не знаємо.